У п'ятницю свою роботу розпочала четверта сесія Івано-Франківської обласної ради. На розгляд обранців винесено понад півсотні питань. Депутати розглянуть їх під час двох пленарних засідань. Понад два десятки пріоритетних обговорили на першому. Вони в основному стосувалися роботи обласної ради, захисту прав учасників АТО та бюджетні питання. Чергова сесія розпочалася традиційно із виконання гімну та молитви. Опісля голова обласної ради Олександр Сич та голова облдержадміністрації Олег Гончарук вручили державні нагороди та обласні відзнаки активісту Революції Гідності, учасникам АТО та заслуженому працівнику освіти. У залі засідання присутні 82 обранці. Також завітали до сесійної зали і нардеп Юрій Соловей та представники місії ОБСЄ. Перед початком засідання громадський активіст, екс-керівник правого сектора на Прикарпатті Василь Абрамів звернувся до присутніх у залі депутатів. Звернення щодо політичних репресій учасників ілюстраційної акції «Чистий четвер» місії Івано-Франківську. Політичні репресії, переслідування за патріотичні переконання – за свавілля правоохоронної системи в Україні набувають загрозливих масштабів. Ви це всі бачите. Це і стосується громадських активістів «Чистий четвер». Найяскравіший приклад – кримінальне переслідування учасників акції «Чистий четвер» у місті Івано-Франківську. Влада використовує прокурорів та органи досудового слідства поліції для розправи над патріотами. Далі обранці взялися за формування порядку денного. У переліку майже півсотні питань. Утім, згідно із законодавством, із лютого обранці мають голосувати поіменно. Відтак вирішили впоратись із розглядом питань у два засідання. На першому розглянуть 23. Допоки Івано-Франківська обласна рада перейде на електронну систему голосування відчи, депутати голосуватимуть шляхом підняття руки, після чого заповнюватимуть відповідний бюлетень. Опісля лічильна комісія опрацьовуватиме результати і у разі розбіжностей повідомлятиме головуючого. Під час засідання депутатам докладно роз'яснили, як вони прийматимуть рішення та вноситимуть депутатські запити. Ми шляхом бюлетенів будемо кінцево голосувати проєкт рішення, так ми це обговорили з головами фракцій. Але поточно, коли ми приймаємо проєкт порядку денного, зміни до рішення, то ми їх будемо робити відкритим, але голосуванням, але не шляхом бюлетенів. Бо інакше, знову ж таки, нам прийдеться цілий день сидіти на одному питанні порядку денного. Тому я додатково прошу внести сюди ще одне питання, ще один пункт. Він би мав би звучати як 293, а після нього зміниться нумерація. Відкритим голосуванням затверджується порядок денний сесії, приймається проєкт рішень за основу і вносяться зміни до проєкту рішення. Головна зміна полягає в тому, що депутатські запити ми виголошуємо в кінці сесійного засідання. Тому одним рішенням всі депутатські запити голосуються, а вже виконання депутатських запитів здійснюється в розрізі кожного пункту цього рішення, бо кожен пункт це окремий депутатський запит. Франківські депутати вимагають ввести санкції проти російського бізнесу. Відповідне звернення до президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра і секретаря РНБО щодо запровадження санкцій проти Сбербанку Росії та припинення діяльності українських підприємств на території держави-окупанта зачитав депутат-свободівець Ігор Дебенко. Вимагаємо негайно запровадити відповідні санкції щодо таких юридичних осіб в Україні, зокрема щодо Сбербанка Росії, оскільки вважаємо, що їхня діяльність підриває економічний та територіальний суверенітет нашої держави, суперечить Конституції України. Ми також вимагаємо припинити діяльність українських підприємств на території Російської Федерації, заборонити ввезення та реалізацію на території України товарів російського виробництва. Одночасно закликаємо чинну владу припинити політику загравання з Російською Федерацією, заборонити російському бізнесу користуватися українською транспортною інфраструктурою, запровадити дієві санкції та відійти від практики подвійних стандартів, чим лише підривається довіра західних союзників до намірів України реально протистояти агресору. Обранці також внесли зміни до складу президії обласної ради, а саме долучили до членів президії голову комісії з питань учасників АТО Наталію Чаплинську. Таке рішення підтримали 81 обранець. А ще прийняли рішення про проведення в області єдиного дня депутата. Прикарпатські депутати зустрічатимуться із виборцями 3-го четверга кожного місяця.